Поїхати на схід, ну це Дарина Козиріс, наша така потужна молода дівчина, волонтерка. Вона каже: дивись, мене просили хлопці, вона часто туди їздить і включала кілька кліпів моїх. І вони кажуть: ну, давай привези нам, тому що різдвяні свята, тим паче зараз просто про хлопців більшість людей забуває, дуже важко. І кошти збираються, і вже така люди охолола до цього. Ну зараз ми, ну я кажу, ми, хоча й до того, в принципі, не причетна. Дівчата з армії СОС збирають кошти на проїзд. І є близько 5 тисяч гривень вже дали благодійники. Ну, вони так як благодійники, вони влаштовують лоти, виставляють на сторіночці Фейсбуку, і хто дасть за лот більшу суму, ось так збираються кошти на проїзд. Хто хоче долучитися, слідкуйте за сторіночкою армії СОС, і там виставляють або гільзи, або ще якісь предмети мистецтва, розмальовані, щось таке цікавеньке. Концерт на базах, вони не будуть довгими. Якщо в Лисичанську, там, можливо, хтось приєднається. А на базах це буде 40 хвилин, 50 хвилин сам концерт. Планується за один день два концерти робити на двох базах. І нікого більше не буде, тільки я, буде фортепіано, буде жива музика. От Дарина питалася хлопців, хто до них зазвичай приїжджає, ну на ці бази, на які їду я, то вони кажуть, зазвичай приїжджали там, ну гітари, щось таке, підняття бойового духу не в ліриці, а от таке, мощне, а хлопці кажуть, давайте щось, привези нам когось такого, ну що воно десь там защемило.